Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». І я з великим задоволенням представляю нашого сьогоднішнього гостя, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Володимире Борисовичу, доброго дня. Вітаю. Чесно кажучи, дуже радий, що ви в нашій студії. Ну, взагалі, завжди радий бачити вас і у Харкові, в нашій студії. Але цього разу особливо, тому що є нагода поговорити про те, про що розмовляють кандидати в президенти, хоча це не відноситься, наскільки розумію, все ж таки до компетенції президента взагалі. Я маю на увазі економічний блок, то давайте про нього, власне, про стан української економіки, про підсумки 2018 року. Кожного року уряд ставить собі певні завдання. Наскільки, на вашу думку, за 2018 рік вдалося з цими завданнями впоратися? Ви дуже добре сказали, що ми маємо нагоду поговорити про конкретні речі, особливо максимально об'єктивно, реалістично, тому що іноді, ну, зачасту кандидати в президенти видають абсолютно, знаєте, прості рішення на дуже-дуже складні питання. І ми розуміємо, я от сьогодні виступав на Раді регіонального розвитку, звернувся до харків'ян і кажу, ну, ми ж з вами розумні люди всі, то ми не маємо дати можливість нікому якимось чином себе принижувати. Навіть через те, що нам просто або обіцяють, або пропонують якісь рішення, які є нереалістичними. Це перше. Тим більше, можливо, говорити, я не є кандидатом президента і можу дозволяти собі говорити те, що я вважаю, і раніше це завжди дозволяв. Що стосується 2018 року, то, в принципі, я думаю, що всі українці знають, як прожили ми 2018 рік. Не просто, складно. Але в 2019 рік ми війшли з вчасно прийнятим бюджетом країни, це дуже важливо з точки зору доходів людей. Ми війшли з дуже чіткими планами капітального ремонту і модернізації країни, які вже затверджені самим бюджетом. Дуже важливо, що інфляція за результатами 2018 року була менше 10%. Вона уповільнюється, люди почнуть відчувати, що доходів реально стає більше, а ціни, якщо і зростають, то абсолютно повільно. Я думаю, що це буде найкращий результат за, ну, за попередніх там 5-6, можливо, років навіть, оскільки є певна стабілізація економіки. Економіка зростає, середня заробітна плата теж зростає в країні, середня. Це не означає, що всі однаково отримують, а означає те, що вже є за ці кошти можливо знайти роботу. І сьогодні навіть було підтвердження, керівник Турбатому теж виступав, пан Суботін, він сказав про те, що сьогодні вже заробітна плата на підприємстві там більше 12 тисяч гривень. Фактично, я думаю, що біля 500 доларів середньої зарплати в країні дасть можливість людям залишатись працювати в Україні і залишатись працювати на нашу власну економіку. Ну і ми передбачили ряд важливих програм, в тому числі підтримки промисловості в 2019 році, якщо закладено в бюджеті, модернізація, реконструкції доріг в Україні, це буде приблизно біля 55 мільярдів. Із них 15 мільярдів – це місцеві дороги. І якщо говорити по Харкову, то Харківська область зараз отримує в цьому 2019 році 2 мільярди 400 мільйонів. Ну, це достатньо серйозний фінансовий ресурс, дуже серйозний фінансовий ресурс, який буде направлений тільки з державного бюджету, а далі вже і місцеві бюджети об'єднаються. Тобто це мільярди, які будуть інвестовані в нові проєкти. Тому погляд абсолютно, я би сказав, і реалістичний, і оптимістичний. Ну, зрозуміло, що в наше життя втручається виборча кампанія і виборчі перипетії. Хоча хотів би зазначити, що з 1 січня ми вже провели підвищення пенсії для військовослужбовців. Друге. Угу. Минулий буде 1 січня 2018 року, зараз 1 січня 2019. Ну і от зараз ми розпочали з 1 січня, заплановано. Було ще це в жовтні 2017-го, коли ми приймали пенсійну реформу, перший системний перерахунок пенсії. Тоді було перше встановлення в жовтні нової пенсії, а зараз вже перший перерахунок системи. Тобто ми фактично двічі вже підняли за 3 роки, мій уряд, за 3 роки двічі підняли пенсії для військовослужбовців і вже другий раз перераховуємо пенсії для українських пенсіонерів. А чи це не може стати тим фактором, який може певною мірою розігнати інфляцію, інфляційні процеси? Мова ж йде не тільки про ці речі, про які ви згадали, а про підвищення, скажімо, соціальних виплат, про підвищення виплат за народження дитини, за третю, там, здається, 150, і за всіх, хто буде народжуватися після третій. Дивіться, у нас є збалансована фінансова політика, і насправді, коли там
декілька років назад популістичні, особливо політики, кричали, от нам треба піднімати там, зарплати, пенсії. Ми ж це і так робили. Да? Наприклад, я прийшов працювати в уряд, мінімальна заробітна плата в країні була 53,5 долари в доларах, ну, якщо перерахунок зробити. Зараз вона вже 150 доларів. Тобто ми її підняли втричі. Я ще раз наголошую, щоб мене всі телеглядачі добре зрозуміли, це не бравада про якийсь успіх. Я говорю про тенденції, про те, що вдалося зробити. А воно ж все близиться до того, що успіхи будуть акумулюватись, чи позитивні тренди будуть акумулюватись, ситуація буде кращою. Тобто була 53 долари, зараз 150. Заробітна плата середня в країні була 180 доларів, зараз 360. Тобто фактично, це такі базові основи, які дають можливість зростати доходом, реальним доходом людей. А ні, воно не буде розкручувати інфляцію, тому що все абсолютно є збалансоване. Якщо ви бачите, навіть лютий до січня, вже інфляція навіть від запланованої менше на 1%, як це проінформував Національний банк нещодавно. Що стосується перерахунку пенсій, то це все відповідає доходам бюджету. Це було заплановано. Я наголошую, в бюджеті 2019 року, який ми ухвалили в листопаді 2018 року. Плюс монетизація субсидій. Ну, субсидії належать людям. Це ж їхні гроші. Тобто ми просто проводили клірингові розрахунки на папері. Але це гроші реальні, які ходили. Тому треба людині дати ці гроші. Я хочу сказати, що це десь приблизно по Харківській області 250 тисяч родин, які отримують середньо десь 1700 гривень субсидій. І далі людина бере і бачить, якщо вона може зекономити, вона зекономить, заплатить 1500, 1400, 1300, зараз буде тепло, я думаю, що так і буде, або 1600. І решту залишає собі як від ефекту економії. А що стосується пенсій, то по Харківській області 801 200 пенсіонерів, і ми маємо перерахунок зробити, я думаю, приблизно десь біля 700 тисяч, це з військовими. І ну, середній розрахунок підвищення пенсії, середній, я наголошую, буде біля 500 гривень. Тобто точно не буде менше 100 гривень нікому, але є ті, хто отримує 100, хто отримує 200, хто отримує 1200, в залежності від того, як він працював. Але в середньому це буде близько 500 гривень. Тому це ніяк не вплине на інфляцію. Інфляція вже порахована з розрахунку цих виплат. Навпаки, я вважаю, що нам потрібна дуже виважена політика. І я наголошував на тому, і зараз підкреслю, що все, що напрацює економіка, ми маємо віддавати людям, а не так, як це робили в попередні періоди, коли, наприклад, там, брали в борг міжнародних партнерів, і потім там подачки людям роздавали короткотермінові на місяць, на два. І на цьому все. Борги у нас залишились, люди гроші витратили, і ціни пішли вверх, інфляція, а ми з вами залишились сьогодні з боргами. Тому це не моя політика, не мій підхід. Мій підхід абсолютно прагматичний. І все, що можна віддати людям, я завжди це віддам. Можете сформулювати чітку позицію вашу особисто, вашого уряду стосовно взагалі принципу монетизації? Ми казали про монетизацію субсидій, а про монетизацію пільг. Чи йдеться мова про це? Чи... Та ми вже багато речей, які монетизували взагалі, наприклад. Ми монетизували навіть таку пільгу чи перевагу – це придбання житла для окремих категорій громадян. Наприклад, в минулому році ми монетизували і придбали за кошти 829 квартир. 829 квартир для дітей-сиріт, які досягли 18-річного віку. От у вас і в області є такі молоді люди, які отримували ці квартири, область їх розподіляла, але ми так передавали гроші, щоб закуповувати вже готові квартири, а не їх не будувати. Тобто це певний род монетизації. Все, що стосується зараз монетизація субсидій, далі буде і монетизація пільг. Тобто все, що можливо монетизувати, треба це зробити, і ми зараз почали тільки вперше це робити. Але ми підходили до цього більше року. Ми в минулому році зробили монетизацію серед виробників комунальних послуг. Так. А потім ми в минулому році, в кінці року, зробили реєстр субсидіантів вперше в країні, взагалі за десятки років. І другий етап – це монетизація, яка розпочалась фактично з 1 січня, тільки там було 1150 людей, які отримали. А з березня ми вже вирішили повністю це розширити, для того, щоб до наступного опалювального сезону вже вся система була вибудована з точки зору монетизації пільг і субсидій. Я хочу вас процитувати. Ви казали на 12 лютого на конференції інвестиційній Dragon Capital у Києві про те, що цей рік буде не тільки роком передвиборчих загроз, але й роком можливостей. І називали
пріоритетом уряду України зростання економіки на 5 та більше відсотків. Наскільки реальні взагалі ці цифри, зважаючи на те, що Світовий банк, здається, давав прогнози 2,9% на цей рік і далі вже трохи зростання? Наше завдання, ми запланували на 2019 рік 3% зростання. Що таке зростання взагалі? Бо для людей цифра 3%, вона не дуже є зрозуміла. От за 18-17 рік зростання ВВП дало повністю плюсом вироблення української продукції для кінцевого споживання і послуг на 1 трильйон гривень. Це плюс трильйон, який вироблений українськими руками. Тобто зростання – це сотні мільярдів гривень, які акумулюються як послуги і товари кінцевого споживання українцями, українськими руками. І тому дуже важливо підтримувати тенденцію росту. Це впливає на зарплату, на благополуччя, на те, що генерує економіка і можна реінвестувати в освіту, в охорону здоров'я, в дороги, в багато речей. Сьогодні дуже я багато почув вже перших результатів, які у нас є від децентралізації в ваших громадах, які вже об'єдналися. Просто колосальний досвід, і, можливо, ми про це ще поговоримо. Тому про 5%, про перспективи виходу. 5% – це наша мета, це наша ціль. Да? Uh-huh. 5% – це те, до чого ми маємо досягти. Але саме головне, що 5% ми можемо досягти тоді, коли будуть інвестиції в країну. І зрозуміло, що передвиборчий період, там, президентська кампанія, парламентська кампанія, дуже важко інвесторам в такий період політичних можливих загроз інвестувати. Хоча за 2018 рік тільки капітальних інвестицій в економіку було здійснено 526 мільярдів гривень. Це майже там, 20 мільярдів доларів, менше 20 мільярдів доларів. Але це колосальний ресурс. Побудовано, реконструйовано, модернізовано приблизно 1000 промислових об'єктів. Чому я про це говорю? Я говорю про тенденції. Я говорю про те, що більше буде робочих місць, більше буде підприємств. Зарплата українців буде зростати. І мала, і мінімальна, і середня заробітна плата. Все, що буде акумулювати економіка, ми будемо направляти на боротьбу з бідністю в тому числі. Тобто я розумію цей шлях, я розумію, як ми йдемо, і повірно, по великому рахунку, за 2 роки, за 2,5-3 роки останніх, політика уряду щодо стабілізації ситуації, щодо виходу з кризи і підтримки росту, вона є ефективною. А в чому є різниця? Я розумію, люди зараз по телебаченню сидять і говорять, і так не те, не те, і так не то, і так далі. Але в чому різниця? Різниця в тому, що я говорю абсолютно відповідально і говорю, спираючись на реальні можливості і України, і бюджету, і економіки, і так далі. А політики, які зранку до смерканку не злазять з телебачення, це є основний вид роботи, вони ж обіцяють людям, що вам там треба, пенсію 5 тисяч, завтра буде пенсія по 1000, гарантую. Вам треба в 4 рази зменшити газ, гарантую, що в 4 рази буде зменшити газ. Приходять на якесь виробництво, говорять, що треба, продавати вашу продукцію в 3 рази дорожче, їм обіцяють продавати в 3 рази дорожче. Це ж, я вважаю, що це одна з самих головних проблем взагалі України, да, коли говорять те, чого не відповідає дійсності. І роблять надзвичайно погану послугу для України. Чому? Тому що з одного боку, перше, підривають довіру до себе. Ми ж це проходили, давайте згадаємо там останніх 20 років політики. Хто був 20 років балотувався? В парламент, президент, не знаю. Що обіцяли? Якщо перемогли, вони це виконали чи ні? Ні. Значить, якщо вони не виконали, то це означає, що вони підірвали довіру до себе. Потім вони підірвали довіру до всіх політиків. Потім почали підірвати довіру і до держави. І тому до 2014 року ми просто ослабли. Економіка нульова, доходи людей мізерні, армія нульова, дороги розбиті, садочки попродавали, лікарні розвалені. От з чим приходиться сьогодні мати справу мені як прем'єр-міністру, нашому уряду, президенту, парламенту, в коаліції парламенту. З тим, щоб систему, яка була зламана і продукувала таку слабкість, її треба змінити. І я вважаю, що в багатьох речах ми досягли хороших результатів, децентралізація, це перше. І зараз відродження сотень, не тисяч об'єктів відбувається по країні, і в тому числі і по Харківській області. Фактично, просто щоб ви розуміли, що все те, що ви бачите зараз, відремонтовану дорогу, садочок, школу, лікарню, поліклініку, стадіон, спортивний центр, соціальні програми,
це все децентралізація. Тобто ми змінили систему, система почала давати абсолютно нову якість. І сьогодні я бачив виступи декількох голів об'єднаних тергармат на Раді регіонального розвитку. Ну, вони з таким запалом, з таким, знаєте, бажанням змінювати ситуацію. Громада Пісочин, да? Пісочин, так, є. Пісочин. Пісочин біля Харкова. Ну, мер вийшов, голова громади, і там і освітлення ми робимо. От одну школу ми побудували на 640 дітей. Ми допомогли з державного бюджету. А от ми ще другу побудуємо. Допоможете? Ми теж допоможемо. Я вже пообіцяв, що ми це зробимо. А от ми дорогу побудували. Виступала голова адміністрації обласної, до речі, можна сказати їй тільки компліментарні, заслужені слова. Вона, ну, така з стерженням і професійна, і це дуже добре, і вболіває за справу. Розповідає про економічний ріст, про підприємство, в постійному контакті з промисловістю. Я сьогодні задоволений тим, що ми сьогодні підпишемо контракт новий «Гідроенерго», державна компанія, з «Турбоатомом» на 1 200 000 000. Що це означає? Що «Турбоатом» і суміжні підприємства, там десяток, будуть завантажені роботою. Завантажені роботою – це приблизно буде 25 тисяч людей будуть мати від цієї роботи нормальну, достойну заробітну плату. І от такий цикл треба запускати. І те, що Харківщина є, дуже має високий потенціал науковий, це правда. Ви дуже розвинуті з точки зору IT-сектора. Аграрний сектор, енергетичне машинобудування. Фактично весь спектр серйозних, інноваційні, є багато інноваційних підприємств, аерокосмічна галузь, ну, аграрний сектор, да, про який ми говоримо, сільхозмашинобудування. Ну, ви молодці. Да. Тобто, я вважаю, що в області є сьогодні от база, да, і в містах, і так далі, яка дає можливість прориву. І по багатьом позиціям ви є, ну, маєте хорошу динаміку. Тепер, що стосується підтримки держави. Значить, ми в цьому році дамо приблизно біля 400 мільйонів на підтримку регіональних проєктів. 2 мільярда 300 мільйонів на дороги. Зрозуміло, що є інші проєкти, які ми підтримуємо. Наприклад, там, Харківський метрополітен. Ну, його будівництво було б неможливо, якби не рішення уряду. Я пообіцяв це в минулий чи позаминулий візит про гарантії, державні гарантії банкам. Ми дали ці гарантії, дали основу і почали будувати метрополітен. Тобто таких речей буде ставати все більше і більше. І я вважаю, що зараз потрібно забезпечити незворотність. Незворотність оцих от важливих змін. Угу. Тому що ми маємо розуміти, що в середньостроковій і довгостроковій перспективі Україна має стати такою сильною, економічною, заможною державою. А наскільки, на ваш погляд, ті реформи, які свого часу розпочав уряд, вже пройшли точку неповернення, як то кажуть? Ну, є принципові, скажімо, реформи. Є медична реформа, є освітня реформа. Ну, реформа децентралізації теж з таких ключових. Наскільки вже можливо або неможливо повернути? Все можливо розвернути, і особливо мова йде, якщо про децентралізацію, класна, успішна реформа дала можливості. Я сьогодні наводив перелік громад Харківської області. Ну, зростання бюджетів 3-4 рази. Там, умовно кажучи, було 20 мільйонів бюджет громади, став 80. Був бюджет, там, умовно кажучи, 200 мільйонів, 200, Лозова, до речі. У Лозовий був бюджет 18 року до об'єднання 237 мільйонів. Зараз вони дооб'єднуються, бюджет Лозової громади буде десь приблизно 1 мільярд. Уявіть собі цифри. 230 мільйонів і мільярд. Тобто все, у них є кошти, тепер головне, щоб вони почали ці кошти використовувати достатньо ефективно. Що стосується взагалі реформ подальших, то я розумію, наприклад, медична реформа, ну, вона дуже складна. Тим більше, ну, легше ж політикам її критикувати. Більше того, давайте будемо говорити, що є там громада, місто, селище, село, місто, давайте візьмемо місто. Заходимо ми в лікарню. Якщо в лікарні розбиті палати, якщо в лікарні немає гарного обладнання і так далі. Хто винний в цьому? Гройсман? Давайте подивимося в старт. Значить, ця лікарня вже там 20 років не модернізована. Цією лікарнею володіє місцева влада. Не уряд, а місцева влада. Що зробила центральна влада для того, щоб місцева влада була успішна?
Ми зробили децентралізацію. Якщо говорити по Харкову, значить, бюджет був 2,8 мільярда гривень до децентралізації, а зараз 9 мільярдів гривень. Це харківський бюджет. Тобто вже є кошти на будівництво і модернізацію, лікарень і так далі. Що говорить реформа? Реформа говорить наступне. Люди добрі, дайте, будь ласка, гарну послугу українцю, і ми вам з державного бюджету саме за цю людину, саме за цю послугу заплатимо ринкову ціну. І ми почали це робити. Тобто треба проводити далі реформу, і тоді ми отримаємо хороші поліклініки, хороші лікарні, хороші умови в лікарнях, і держава сповна за це заплатить. От в чому сенс і суть реформи. Але ми почали реалізовувати деякі такі локальні проєкти з одного боку, а з іншого боку і системні зміни. Ну, наприклад, в рамках реформи ми почали програму «Доступні ліки». Що це для Харківщини означає? Спочатку дії програми 3 мільйона рецептів виписані для харків'ян, які мають хронічні хвороби. Це означає, що у них є доступні ліки безкоштовно або там з невеличкою доплатою, в залежності від виробника. І люди вже почали лікувати своє здоров'я на постійній основі, бо раніше люди відмовлялись, не було можливості лікуватися. Це один проєкт, який ми почали проваджувати. Ми змінили систему оплати праці на рівні сімейних лікарів і поліклінік. Запитайте зараз сімейного лікаря, скільки в нього зарплата. В нього зарплата була 6-8 тисяч. Сьогодні, в кращому випадку, 8. А зараз у них зарплата 15-19 тисяч. Це 2 тисячі ваших медичних працівників, які почали системно отримувати підвищену зарплату. Наступна позиція – це питання другого рівня медицини. Ми зараз визначили, що з другого півріччя в лікарнях, коли от харків'яни будуть звертатись до своїх міських лікарень, місцевих лікарень, їм треба зробити флюорографію, мамографію, УЗІ або здати аналізи. Вже не треба буде робити добровільні внески. За це заплатить держава. Конкретно за прізвище, ім'я по батькові пацієнта, якого лікар сімейний, а ви уклали вже... Я думаю, що приблизно порядка 65% мешканців області вже уклали з персональним контракт. От бачите, це правильно. Тобто персональний лікар вас направляє в лікарню, ви приходите в лікарню, даєте це направлення, вам роблять безкоштовно, а рахунок за це передають державу. І держава заплатить. У нас є гроші, ми все заплатимо. Тобто, знаєте, такі от елементи змін. І ці елементи дадуть їй нову систему. Далі, ми не те, щоб сертифікуємо, є Національна служба здоров'я, яку ми створили. Ця служба здоров'я платить за пацієнта. Саме ця служба. І саме ця служба буде вимагати, не пацієнт лежати в палаті і вимагати, щоб йому там щось зробили, а служба буде вимагати, щоб лікарня мала хороше обладнання, хороший ремонт, хороші умови, ліки. До речі, по лікам. Ми ж фактично в багатьох випадках по деяким позиціям забезпечуємо ці ліки. Але до людей ці ліки можуть і не доходити. Чому? Тому що лікарні приховують реальні запаси ліків. І наявність ліків. Тому і було моє розпорядження про те, щоб кожна лікарня, кожна, вивісила перелік ліків, які у них є, в наявності в лікарні, щоб людина знала, що їй можливо купувати потрібно, що неможливо купувати, не потрібно купувати. Тому це такий комплексний підхід. І освіта теж саме. Ми прийшли працювати, в освіті було 96 тисяч черга в дитячі садочки. Ну уявіть собі, 21 сторіччя, маленькі українці стоять в черзі в дитячі садочки. Ну, це фактично просто злочинна бездіяльність, яка була, тому що продавали садочки ці, не знаю, куди їх там дівали. І по великому рахунку діти були просто полишені можливості займатися сну. Це злочин по відношенню до дітей просто. Насправді, я вважаю, що чужих дітей не буває. Це правда, абсолютно. Ми взяли за цю проблематику спільно з місцевими владами, через механізми децентралізації і державної підтримки. І зменшили на 60 тисяч цю чергу. Зараз черга приблизно біля 30 тисяч. В Харкові, якщо мені пам'ять не зраджує, в Харківській області, по-моєму, 1800 дітей стоять в чергах. Це невеликий показник, при тому, що план ваш на 2019 рік, по-моєму, 1950 місць вже створені. Тобто, фактично, я думаю, що ви в 2019 році, ну, в крайньому випадку, в 2020-му всіх харків'ян маленьких забезпечите доступом. Це дуже важливо. Ми передбачили мільярд гривень на зміну
стандартів навчання в новій українській школі. Нове середовище, діти охоче йдуть, у вчителя з'явилось більше свободи на методики навчання і так далі. Це те, що нам потрібно сьогодні. Це те, що вимагає сьогодення і майбутнє. Тому ми теж виділяємо на це кошти. Тобто будь-яку от таку зміну можна зруйнувати за 6 секунд. Я наголошую на цьому, тому що я ж бачу там і різні представники парламенту, навіть різні політики. Говорять про те, що там так чи інакше. Вони публічно бояться про це говорити. Але їхня політика через їхні ініціативи така. Зупинити централізацію яким чином? Забрати бюджетні кошти знову ж таки вверх. А я задаю питання, ну сам собі і всім задаю. До 2014 року не було ні війни, мир і так далі. В 2004 році Леонід Данилович Кучма, другий президент країни, передав країну з валовим внутрішнім продуктом. Ріст був, ми сьогодні говоримо про 5%, був 12,5%. Якби цей ріст накласти на структурні зміни, уявіть, яка б сьогодні у нас була наука, медицина, освіта, дороги, які б високотехнологічні були підприємства, ми не мали б проблем з іншими секторами економіки. У нас би армія була сильна. І я не розумію, куди от за оці десятиріччя втрачених можливостей, я говорю це як є, насправді. Я думаю, що багато хто зі мною згодиться. Я не розумію, куди вони ці гроші дівали. Тобто, важливо, ну, можливо, вони їх вивозили там вантажівками, да, кудись закапували, я не знаю, що вони з ними робили, але кошти реально ж в країні були. Так от, кошти були, система була зламана, централізована, не давала можливість на місцях їх залишати. Далі вони їх акумулювали вверху. Більше того, позичали ще за кордоном, що ми зараз розраховуємося з вами, і реально нічого не змінювалося. І от в чому саме головний там причина розчарування людей. Якби бачили люди, да, що там важко, але робиться і так далі в ті часи, я думаю, що був би зовсім інший рівень. Зараз, дійсно, ми переживаємо багато проблем. Але я вважаю, що багато речей негативних, вони вже позаду. Якщо ми будемо тримати, так би мовити, міцно наші пріоритети і ініціативи, ще 2-3 роки ситуація буде кардинально кращою. Давайте поговоримо про дороги. Це один з напрямків, який є, наскільки мені здається, принциповим для уряду. І останні роки виділяється дуже багато коштів. Якщо я не помиляюсь, десь приблизно 2 мільярди цього року будуть. Доларів, я маю на увазі, так? Так, правда. Приблизно 2 мільярди доларів. Для України це справді багато, хоча, напевно, для європейських країн не дуже. А наскільки, на вашу думку, взагалі ця проблема розтягується в часі через відсутність достатніх коштів для того, щоб якось... Я не беру 14 рік і 15, тому що першому уряду після Революції Гідності було дуже важко взагалі. Там треба було завдання не будувати, а треба було завдання втримати взагалі ситуацію. Хочу вам сказати, що до 14 року в країні майже ніхто не будував доріг. Це правда. В 91-му році ми від Радянського Союзу, нам залишились погані дороги, але доброї якості. Дороги поганої якості, але в нормальному стані, так. Отак я скажу. Да. Це буде правильно. І що далі відбулося? Якби кожен рік робили те, що роблю сьогодні я, системний підхід, визначення джерел фінансування і так далі, і раціональне використання, не було б у нас проблем з відсутністю доріг. Ніхто дороги не робив. На дорогах крали, і ніхто нічого не будував. Тому до 16-го року фактично «Укравтодор» був в стагнації, під банкротством і так далі. Можете взяти мій виступ в травні 16-го року або в квітні в парламенті. Я сказав, для мене пріоритет – будівництво доріг. Я вважаю, що це дійсно важливий пріоритет і для людей, і для економіки, і взагалі. І ми почали відновлювати цю систему, ми її відновили, і фактично вона вийшла на серйозну роботу, пов'язану з уже системним підходом. В минулому році це було там 50, трошки більше мільярдів гривень, в цьому 55 мільярдів гривень. І от ми говорили сьогодні про стратегію розвитку Харківської області, чому вона є важливою. От у нас є стратегія розвитку українських доріг. В 2018 році ми її затвердили, вона передбачає за 5 років з'єднати між собою всі обласні центри. І ми її робимо. У 2018-2019 році ми виконуємо її. Це означає, що за 5 років ми виконаємо своє завдання.
такі ж стратегії мають бути на рівень нижчий план. Обласні і районні. Тому що між районними центрами теж мають бути дороги. От зараз ми там допомагаємо державну дорогу будувати, це мільярд. Це Мережа, Лозова, Червоноград. Ця дорога буде ремонтувати в цьому році. Я думаю, що ми максимальні обсяги зробимо для того, щоб її привести до ладу. Але ми розуміємо, що нам потрібен час. Час на те, щоб в цю стратегію впроваджувати і робити це спільно з місцевими владами. Це дуже важливо. Тому, якщо продовжувати робити добре свою роботу, завжди буде хороший результат, дороги – пріоритет, і будемо робити далі. Окремо в дорогах є елемент такий, як безпека. І в безпеку ми зараз вкладаємо дуже багато зусиль для того, щоб створити і нові регуляції. І я вже сказав, я збирався з Національної поліції, тому що я створив координаційну раду з питань безпеки дорожнього руху. Слухайте, ну ми десь по року травмованих 35 тисяч людей, а гинуть 3,5 тисячі людей. І є багато превентивних речей, які треба робити при проєктуванні, будівництві доріг, при засобах регулювання і так далі, які звужують можливості для скоєння ДТП, особливо, не дай Бог, з травмами або смертю. І ми зараз теж інвестуємо в це зусилля. Для того, щоб при будівництві доріг, будівництві дорожніх об'єктів вже це передбачати, як один дуже важливий елемент. Було б надзвичайно ефектно, напевно, і всі б, я так думаю, що з радістю побачили, як після закінчення цього великого проєкту прем'єр міг сісти в автомобілі, автомобілем дістатися, власне, дорогами через, там, не знаю, Полтаву, через обласні центри до Харкова, було б дуже цікаво проїхати. Ні, ну це 100%. Можливо, так? Це так має бути. Ні, ну ми ж робили і Харків, Ахтирка. А зараз я сказав про ту дорогу, яку ми будемо робити. Київ-Харків, Довжанський, да? Ще одна дорога. Тобто, ну, це така комплексна програма, яка з'єднає всю Україну. Просто з Харкова дуже багато людей їздять до Києва, їздять саме через Полтаву, тому я там жахливо, я знаю, це правда, це правда, це правда. Великий відтіночок. Давайте ще про... Але, до речі, я хочу сказати, що в цьому році вони вже ми виділили гроші, в цьому році вони закінчили тендери і мають зараз приступати до цієї дороги. Окей. У нас 5 хвилин лишається приблизно до кінця програми. Хотілося поговорити ще про одну дуже серйозну ситуацію, як на мене. 3, навіть 5% зростання ВВП на рік. Але це 3,5% від у порівнянні з іншими країнами не такого великого бюджету. Я маю на увазі країни Європи. Там приблизно такі ж самі темпи зростання. Десь приблизно в районі 3%. Але ситуація економічна там поки що краще. І це, звісно ж, як магнітом притягує до себе кваліфіковану українську робочу силу. Я думаю, що коли ви будете спілкуватися з директорами заводів, вони вам теж скажуть, що бракує класних спеціалістів і взяти їх поки немає. Ну, ніде їх взяти, тому що, власне, проблема ще й зміни генерацій. На вашу думку, взагалі якось можливо з цим боротися? Можливо, повертати людей додому? Можливо, і потрібно боротися з цим, і взагалі це має бути дуже важливий пріоритет. А як саме? Я вам скажу абсолютно, чому так відбулося. Тому що у нас можновладці, якщо можна так сказати, на всіх рівнях, займались тим, що хіханьки-хаханьки, і оголтілим популізмом. І країна ставала слабшою. Що робили наші сусіди? Зокрема, Польща, Словаччина, Чехія і так далі. Що вони робили? Вони робили структурні, системні, правильні реформи. В кінці кінців у них економіка стала сильною, економічне зростання стало, а праця працівників почала цінуватись вище, ніж в Україні. От і все. Відсутність професійного підходу до змін в державі і наявність таких змін. Все. І далі українці поїхали. Що перший раз поїхали? Італія, пам'ятаєте? Португалія. Не так багато. Польща. Багато. Було дуже багато. Це ми просто вже звикли з тим. Але почали виїжджати давно. А вибачте, будь ласка, скільки можна було людей тримати на мінімальну зарплату 1450 гривень? Скільки? І що, хто що хоче, хто на кого має тут ображати? Що люди за копійки працювали? І я вважаю, що це те, до чого мали дойти. Мали дойти. Що зараз відбувається? Зараз відбувся інший процес. Зараз вже роботодавці починають цінувати своїх працівників і відновлювати оплату.
Але це все може бути сталим тільки тоді, коли в країні відбуваються структурні реформи. По прикладу наших західних партнерів. І, в принципі, ми на цей шлях стали. Нам треба набирати обертів і швидкість. І не можна сходити з цього шляху. Я вважаю, що є декілька ключових, напевно, три ключових проблеми, які нам треба вирішити для того, щоб люди залишались працювати в Україні. Якість життя, безпека і рівень заробітної плати. Тобто люди мають відчувати себе з якісною освітою, з якісною медициною, з якісною інфраструктурою. Раз. Друге, люди мають відчувати себе в безпеці. І це не тільки мова йде про напад Росії на Україну, а мова йде про взагалі всесторонню безпеку. Да, безпека на дорогах, безпека в надзвичайних ситуаціях і так далі. Це другий блок. І третій важливий блок – це оплата праці. Я вважаю, що якщо, умовно кажучи, в Польщі будуть платити 700-800 там, доларів, да, а в Україні будуть платити 500-600, ніхто нікуди не поїде. Ніхто нікуди не поїде. І наше завдання сьогодні – досягти саме цих цілей. Але я наголошую на тому, що легких рішень на такі складні питання немає. Тому, коли я чую деяку нісенітницю з вуст претендентів на найвищі посадові, на найвищі посади в державі, мені хочеться плакати з горя. Тому що я розумію, що їхні пропозиції, по-перше, не будуть впроваджені. Якщо будуть впроваджені, то вони будуть мати катастрофічні наслідки. І знову ж таки, це буде нова хвиля розчарування. Тому я хочу побажати всім нам, щоб у нас не було розчарувань. Щоб ми вимагали від політиків з повагою ставитись до нас, до всіх, до людей в першу чергу, бути відповідальними з точки зору відповідати за свої слова. Сказав – зробив. Навіть якщо ти помилився. Да? Ну, але ти маєш відповідати. Ти сказав – ти маєш зробити. А не так, як у нас. Що хочеш – плати, а потім, як кажуть деякі, що ну нічого, а потім щось придумаємо. Забудуть. Так не можна. Так не можна. Я вам дуже дякую за те, що знайшли час для нас, для наших глядачів. Я знаю, що час для вас штука надзвичайно дефіцитна. Для нас, для всіх. Я дуже дякую, що запросили. Я мав можливість відповісти на ваше запитання і побувати в ефірі вашого харківського телебачення. Дякую ще раз і дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому, на жаль, все. Щасти вам. До побачення.